наша з наливочкою. Наташа, наливочка дуже добра, не можна одним разом обмежити. Я не сумніваюся. Сонечко вже вийшло, я ще в шарфі. Важкі лише вибирайте, сюди з вишеньками. Будьмо! Будьмо. За нас. Бо без нас, за нас, ніхто не вип'є. Ще раз, шпіль-віль. Боже, що це робимо у Львові? Я думав, під момент тільки такий. Поки Наташа п'є вишнівку, п'яну вишню, Леся зажила з чужим мужиком. Бачиш, який папа? Ай-яй-яй, ну дай а де ти шпіль-віль? Боже, який то класний, веселий Львів. Дякую вам. Дякую вам дуже. Дякую вам за гарне фото. Фотографу. Шпілі-вілі. Класно вечір, Леся, вміє відпочивати. Хіба ми не вміємо відпочивати? Дякую гарному партнеру. Ще раз. З гарним почуттям гумору, чекайте, я переключу камеру. Дякую гарному партнеру. Покажи фотографію. Ого, з опери? Ану, співай щось. Ану, співай щось. Спочатку шпілі-вілі, не можете? Шпілі-вілі пішла, а тепер співай. Що це робить у Львові? Всі до Львова, тут дуже файно. Файно, круто, класно. Да так, коль пальто. Це все після п'яної вишні. І після Краївки. І після Краївки. Виявляється, ці гості теж були в Краївці, і ми з Наталею вийшли з Краївки. То все-таки робиться після Краївки. І йшли до п'яної вишні. І що це робить? Тільки після Краївки і п'яної вишні можуть бути шпілі-вілі, інакше навіть не пробуйте. Боже, така чудесна сім'я, як вас звати? Я Таня. Тетяна Миколаївна. Тетяна Миколаївна. І Сашенька. І Сашенька. Я так люблю людей з почуттям гумору, коли жінка бачить, як чоловік підігрує і цілується з іншою жінкою. Я так люблю львівський галицький гумор. Дякую вам. Це дуже просто. Це просто цікаво і гарно. Мене зовуть. Всі розуміють, що то є галицькі жарти. Скажи мене, як тебе звати? Мене звати Павло Олександрович. Камеру смотри. Павло Олександрович, у тебе є теж свій ютуб-канал, як називається? Як ти називається? Хом'ячий друг. Хом'ячий друг. Все, чекай. Оригінальний, молодець. Я думаю, мої глядачі підпишуться до тебе і прийдуть дивитися. Дивіться мене, кажи, дивіться мене, давай. Дивіться, хам'ячий рух. О, там ти лайк. Давай. Ой, як цікаво у Львові. Всі люди з Вінниці в гості, також туристи, вони приїхали в наше місто. Наше місто, я називаю наше. Бо дуже хочу жити у Львові. Бо тут дуже-дуже-дуже гарно. І там знову танці. І люди відпочивають, ще недавно був дощ, а вже гарна погода. Я несу в очах зажуру, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я для тебе йду. Я не знаю. Напевно.
під назвою «Шпілі-вілі» і пісню «Я піду в далекі гори». Давайте знову. Давай. Ще раз, давайте ще якусь українську пісню файну. Нижче трошки, трошки нижче, давайте. Трошки нижче, щоб нам не обрвіли, кам було дуже так. Я давай, не проти, давайте. Саша, ставайте. Іди нам. Яку пісню співаєш? Ой, на гору, давай, ой, на горі воду. Наслідуюче літо ми замовимо квитки, бо ми їдемо з Канади дуже здалеку. Це нам дату, то ми обов'язково приїдемо, бо ми така гарна. Ми приїдемо до вас в Канаду, і приїжджайте, будь ласка, ми таки будемо раді. Бренд в Канаді живе в Торонто. А ми живемо в Вінзорі 4 години від Торонто, будь ласка, ми запрошуємо. Як вас звати? Люба. Пані Люба, так. Приємно було познайомитись. Бачите, тільки у Львові, на площі. Тільки у Львові, тільки в Львові. А ну всі! Ой, любиш небому саду, там соловей ощепита, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася.
Люба! Пані Люба, приїжджайте до Львова ще! Я приїжджаю до Львова кожного року і тішуся! Хтось їде на море в Майамі, а я їду до Львова. А я їду на Україну, тому що це моя земля! І я люблю український спів! Я люблю українську пісню! Дякую, приїжджайте в Дніпро! Ми приїдемо! Приїжджайте в Дніпро! Оперний театр Леся Задорожня! Дуже дякую! Ви зробили наш вечір! Це самий прекрасний час, що ми мали у Львові! Це тут з вами, співаючи українські пісні! Дуже вам дякую! Пані Наталю, ми йдемо сюди. Куди? Після співів на площі Ринок ми мусимо піти сюди. Годинник львівського часу. Годинник львівського часу. Показує точну годину. Ми не просто ліземо, а ліземо на п'ятий поверх. Бо то має бути тут файно. Якщо Леся каже, що файно, то мусить бути файно. О! Пані Наталю, дивіться, то є такий краєвид Львова, і то є вже файно, але ми ліземо далі. Ліземо далі. Ліземо далі, там буде ще більше файно. О! Ніде нема так файно, як у Львові. Де ж теж збирати злоті? То є пічник. А то пані Наталі. А то машина. А то є вежа Курнякта. А то є собор домініканів. А то є вежа. Той пам'ятник трубочисту, сажу трусу. Надо попасть монеткою в його шляпку. І що буде? І що тоді буде? Щастя буде. Щастя буде? Як то файно. Треба попасти сажотрусу в шляпку. Щоб приїхати ще раз до Львова. А ну, Леся, давай. Попробуй. Машина, подвиньтесь. Я буду жити в Львові. Йолки-палки. Остання копеечка. Можна в такій машині посидіти на весу. Надо, я в такій машині не хочу. 412-й, ми на 413-й вже був. Що таке 412-й? Москвич. Москвич. А в мене вже був Київлянин 413-й, Дніпровець 414-й. Що він на весу? Москвич. Да, і всіх самих видатних місцях ми були. Церква Юра, церква Ольги, княгині Ольги і Єлизавети, вежа Корнякта, ось вона. Всюди були. Всюди ось наш Львів. І ось Наташа втомлена і щаслива. Ні, я щаслива, я не втомлена. Я не можу надивитись на оці дахи. Я не розумію, чи я в Швеції, чи я в Швейцарії, чи я в Норвегії, чи я у Львові. Та де, в Норвегії то зовсім інакше має бути. Інакше, перепрошую, не Швеція, Данія. Скоріше Краків. Краків, Данія, чого? Данія. Чи це що? Яке гарне небо. Гарнесенький, казковий Львів. Бачите, і таке гарне захід сонця. Да. Знаєте пісню «Плаче захмарене небо»? Я не знаю. Плаче захмарене небо, розум махалений сумнів. Нам розлучатися треба, слухати мови в мені. Сам мене не поради, вірність тобі збережу. Хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю. Більше побачень не буде, різні нам ляжуть путі. Серце моє не полюбить більше нікого в житті. Отак я люблю свій Львів. І нічого більше. Поки що нічого не перевершило тої великої любові. Обожаю тебе.